Ділитися життям. Роздуми над Божим Словом на середу у Великодній Октаві. З діянь апостольських. Петро і Йоанн ішли у храм на молитву о 9-й годині. А був там чоловік кривий від лона матері своєї, якого приносили і клали щодня біля дверей храму, що звалися Красними, просити милостині від тих, що йшли до храму. Як тільки він побачив Петра і Йоанна, що саме входили у храм, попросив у них милостиню. Петро з Йоанном, споглянувши на нього, сказали: «Глянь на нас». Той вдивлявся у них, сподіваючися щось від них дістати. Петро промовив: «Срібла й золота нема у мене. Що ж маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, схопивши його за правицю, підвів його. І тієї хвилі окріпли його ноги суглобами. Встав той, зірвавшись, і почав ходити, і увійшов з ними у храм, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога. Увесь народ бачив, як він ходив і хвалив Бога. Вони пізнали його, що це той, який сидів при красних дверях храму для милостині, і сповнилися страхом та здивуванням над тим, що йому сталося. Ми не знаємо, чи молився хоч хтось іще, крім Петра і Йоанна, про зцілення для того кульгавого від народження. Знаємо тільки, що той чоловік усе свідоме життя сидів біля воріт храму і просив милостиню. Час від часу ми також на нього схожі, коли наше духовне життя кульгає, і ми не використовуємо дари та можливості, дані нам для служіння і розвитку. Петро та Йоанн є для нас знаком, вони прагнуть допомогти. Але не так, як усі, кидаючи монетки, а ділячись тим, що мають, чим самі живуть. І результатом стає зцілення кульгавого в ім'я Ісуса Христа. Апостоли пройшли шлях з Ісусом, який провів їх через таємницю своєї смерті й воскресіння. Потім, у день П'ятидесятниці, на них зійшов Святий Дух. Відтоді вони стали справжніми свідками Ісуса Христа на землі. Тому Петро зміг із вірою та братньою любов'ю взяти кульгавого за руку і поставити його на ноги. Апостол поділився з нужденним тим, що отримав від Господа – життям. І тобі Бог дав такі ж дари, що й апостолам. Передусім свою присутність і віру в доброту Бога та силу Його імені. Щодня Господь прагне вилити на тебе стільки благодаті, скільки ти готовий прийняти і передати іншим. Милосердна любов, подарований шлях до Небесного Отця, сила і мудрість Святого Духа та інші дари доступні тобі. Почни жити ними в кожній ситуації, а не лише у виняткових випадках. Щоразу, коли молишся за інших або служиш їм, отримуєш силу Христа, що приносить втіху іншим і тобі самому. Завжди пам'ятай, що ти – Боже дитя,
і співспадкоємець Ісуса Христа. Христос перебуває в тобі. Він відкрив для тебе скарбницю благодаті. Як Петро та Йоанн, ти покликаний користуватися своєю спадщиною любові, тобто служити і ділитися нею з ближніми. Господи Ісусе Христе, дякую тобі за неймовірний спадок любові та милосердя, який ти мені залишив. Покажи, як я сьогодні можу ділитися цим багатством із тими, кого зустріну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.